В Україні за добу кількість захворілих на COVID-19 знову наближається до позначки в 2,5 тисячі людей. Міністерство охорони здоров'я прогнозує, що за тиждень ці цифри зростуть ще більше. Не в останню чергу через те, що Одеса, незважаючи на карантинні обмеження, масово святкувала День міста. У мене питання до міської влади. Я розумію, що ви всі знаходитесь зараз в виборах, що ви всі живете виключно вже якимось виборчими процесами. Ну, ви ж та точно знаєте, в якому стані зараз перебуває епідситуація в місті Одеса. Ви ж точно знаєте, яка кількість заповнених ліжок хворими на COVID-19. Ви точно знаєте, яка кількість людей, яка помирає кожного дня від цієї хвороби. Ви точно знаєте, що проведення таких заходів, воно несе небезпеку здоров'ю і життю громадян, ваших виборців. Питання з святкуванням Дня міста Одеси, кажуть в міністерстві, ще не закрите. І там не виключають посилення обмеження через недотримання карантину. Загалом за останню добу в Україні зафіксовано 2430 нових випадків коронавірусної хвороби.